по російським окупантам на острові Зміїний вогонь! Зараз буде, вуха дивись. Вогонь! Постріл! Постріл! Отак ми і мочимо кацапів. Давай. Ебать, я забыл ухо закрыть. Скалям вогонь! Постріл! Постріл! 760. З Днем Незалежності. Музиканти на трембітах вітають непроханих гостей і бажають їм гарної забави. 3, 2, 1. Днем ВДВ, уйобки, збирайте пакет і їдете домой, гандони, бо ми починаємо працювати. Армата!